казка «Золотоволоска й три ведмеді». В одній затишній лісовій хатинці жили-були три ведмеді. Великий кудлатий ведмідь – тато, трохи менша ведмедиця – мама і зовсім маленьке ведмежатко. Щоранку ведмеді збиралися за столом і їли смачну грибну юшку. Ведмідь тато сьорбав із своєї великої миски, ведмедиця мати – із середньої, а ведмежатко – із найменшої. Після сніданку ведмеді зазвичай гуляли, потім сідали відпочити у своїх стільцях. Ведмідь тато читав газету у великому кріслі, ведмедиця мати – куняла на меншому стільці, а ведмежатко гойдалося на своєму малесенькому стільчику. Коли приходила ніч, ведмеді лягали спати у своїй сусідній кімнаті. Тато голосно хропів у своєму великому ліжку. Трохи менше ліжко було в мами-ведмедиці, а ведмежатко мирно спало у крихітному своєму ліжечку. Одного ранку ведмежа родина сіла снідати, але юшка була загаряча. От ведмідь тато і каже: «Ходімо на прогулянку, а як вернемося, страва й охолоне». «Ходімо», – погодилася мама. «Ходімо», – пропищало маленьке ведмежатко. А тим часом у лісі блукала маленька дівчинка. Звали її Золотоволоскою. Вона бігала за метеликом та забрела в лісові нетрі. Бачить, чепурненька хатинка стоїть собі між деревами. Який цікавий будиночок! Дівчинка враз забулася на станови батьків та зайшла всередину. «Ой, а тут і поснідати можна!» – зраділа дівчинка. Вона не змогла втриматися від запашної юшки. «А хіба можна брати без дозволу чужі речі?» Спершу Золотоволоска посьорбала з найменшої миски. Тоді Золотоволоска спробувала почастувати середнього горнятка. Теж незручно. А от найменшою ложечкою вилила усю кашу з мисочки ведмежатка. Як слід поївши, Золотоволоска відчула, що втомилася. А в хатинці та добре та прохолодно от би десь посидіти та відпочити. Дівчинка побачила велике крісло тата. Почала вмощуватися, аж ні, ніяк не зручно. Пересіла в інше крісло, середнє. Теж не по розміру. Тоді Золотоволоска підійшла до найменшого стільчика, на якому зазвичай сиділо ведмежатко. Вирішила пустунка погойдатися на кріселці. Туди-сюди, туди-сюди. Аж тут трісь! Кріселко розламалося. Тут, напевно, ще є де відпочити, подумала Золотоволоска. Та пішла розглядати будиночок. Ну ж, бо погляну, що там за дверима. А там три ліжечка. Дівчинка стрибнула у найбільше. Ні, за велике. Перелягла на середнє, але там ковдра була за м'якою. А спробую я поспати у найменшому ліжечку. Воно виявилося таким м'якеньким, що Золотоволоска заснула. А тим часом з прогулянки повернулися і ведмеді. «Хтось їв мою кашу!» – грізно пробурмотів ведмідь тато. «Хтось їв і мою кашу!» – занервувала ведмедиця. «А хто з'їв усю мою кашу?» – пропищало ведмежатко. Тоді ведмеді побачили свої стільці. «Хтось сидів на моєму стільці!» – заревів ведмідь тато. «Хтось сидів і на моєму стільці!» – сказала ведмедиця мама. «А хто зламав мій стільчик?» – заплакало ведмежатко. «Здається, у нас були гості!» Пробурмотів ведмідь і пішов у спальню. «Хтось спав у моєму ліжку і зім'яв усі подушки», – сказав ведмідь тато. «Хтось спав і в моєму ліжку», – сказала ведмедиця мама. «Ой,
А на моєму ліжечку і досі хтось спить, сказав ведмедик. Він крикнув так голосно, що Золотоволоска прокинулася. Ні, не чіпайте мене, злякалася дівчинка. Не бійся, заспокоїло ведмежа, ми тебе не скривдимо. Тоді дівчинка оглянулася і побачила, скільки шкоди накоїла. Зашарілась та почала вибачатися перед сім'єю ведмедів. А вони були добрі і вибачили Золотоволоску. Але все ж трішки її насварили, як годиться. Ведмежа запросила дівчинку погратися. Ведмедиця мама спекла смачного пирога, а ведмідь тато вмостився в крісло та й почав читати улюблену газету. Так і минув день. Друзі обнялись та обіцяли один одного частіше зустрічати. А Золотоволоску вже чекали вдома батьки. Відтоді дівчинка ніколи не брала чужого без дозволу та не заходила до незнайомців в гості. Адже вони можуть бути не такими привітними. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець!